Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Сьогодні поговоримо про топові протистояння, класичні матчі і у чемпіонаті України, і у іспанській Ла-Лізі. Також зазирнемо до Італії, подивимося, які там справи у Руслана Малиновського в Аталанті. Ну і також поговоримо про майбутній поєдинок для Віталія Миколенка. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте підписатись на YouTube-канал «Футбол Хаб», обов'язково ставте вподобайки цьому відео і заряджайте улюблені клуби на перемогу. Разом із нашими партнерами «Перемач», народжені в Україні, заряджені перемагати. Українське класичне протистояння у сьомому турі УПЛ зіграють «Динамо» та «Шахтар». Хто виявиться сильнішим у нових реаліях? Донецький «Шахтар» зараз перебуває у відмінній формі. Гірники зіграли в нічию у четвертому турі Ліги чемпіонів проти мадридського «Реала». Команда Йовічевича добряче покусала іспанців на контратаках і втратила перемогу лише на останніх хвилинах. «Шахтар» не був приреченим і показав свої найкращі якості – швидкість, агресію та сміливість. А чи могло бути інакше після того, як Ігор Йовічевич налаштовував команду на бій? Якщо ж говорити по сухих цифрах, то гірники не мали вигравати цей матч. «Реал» переважав і створив більше, що не дивує. Іспанці були гострішими і мали якісніші моменти, що теж абсолютно не дивує. Але в порівнянні з першим матчем «Шахтар» додав і в цілому залишив приємне враження. І що важливо, набрав очки. У «Динамо» в Єврокубках ситуація повністю протилежна. Хотіли грати в Лізі Європи, бо на відміну від Ліги чемпіонів тут можна перемагати і набирати очки. Але щось пішло не так. Ні гри, ні емоцій, ні надії, ні перспектив. В чемпіонаті ситуація у «Динамо» покращується, і кияни більше не аутсайдери УПЛ. На момент старту сьомого туру динамівці займають 8-е місце. Однак до «Шахтаря» всього 4 очки. І попереду – особисте протистояння. Попередній тур гірники пропускали через підготовку до «Реала», а «Динамо» зіграло проти «Руха» і здобуло першу перемогу із розгромною різницею в рахунку. Чи можна сказати, що цим матчем «Динамо» завершило свою кризу? Швидше ні, ніж так. Бо за рахунком все виглядало добре, але обидва голи Буяльського – це більше наслідок грубих помилок «Руха», ніж реально кропітка робота киян. Чого не скажеш про третій м'яч. Після годинної перерви у грі через повітряну тривогу Тимчик в першій же атаці забив чудовим ударом здалеку. І це третя поспіль перемога «Динамо» у чемпіонаті. Поки не просто, важко, зі скрипом, але очки почали з'являтись. І це найважливіше. Ну і, звичайно, фактор Віталія Буяльського. Саме цей гравець наразі тягне на собі команду. Згадаємо ще раз мінімальну перемогу над Львовом за рахунку швидкого переходу в атаку і голу Буяльського. До цього була поразка проти «Зорі» 2-3, де ось ці самі два голи створив Віталій. Спершу результативна передача на Ваната, а потім і безпосередньо забитий м'яч від півзахисника «Динамо». Свій останній матч у чемпіонаті «Шахтар» виграв у «Металіста». Команда Йовічевича добряче покуражилась і забивала м'ячі на будь-який смак. Хетрик Сікана, три асисти Михайла Мудрика. «Шахтар» нестримно домінував над «Рухом» і отримував задоволення від гри. Дует центральних атакувальних півзахисників Бондаренко-Судаков у цій грі чудово себе проявив. В декількох м'ячах ці гравці взяли безпосередню участь. «Шахтар» після нічиєї з «Металістом» 19-25 здобув 4 поспіль перемоги із загальним рахунком 10-2. Кращу атаку в УПЛ мають тільки «Зоря» та «Дніпро-1», а менше пропустила все та ж команда Кучера.
Шахтар теж важко починав сезон. Непроста перемога над Кривбасом, вистраждані три очки з Чорноморцем, але команда змогла розігнатися. Звичайно, на користь пішла пауза і перенесений поєдинок проти Львова. Шахтар виглядає свіжим і голодним до перемог. Динамо може протиставити фактор, якого не вистачає гірникам – досвід і зіграність. Цей склад киян має за спиною куди більше великих матчів, та загалом футболісти досить часу провели один з одним на полі. Але чи не стало це проблемою і чи не вичерпала себе ця команда? Відповідь дасть лише показовий матч проти суперника рівного за статусом та силою. Безумовно, таким суперником є Шахтар. Чи справді Динамо подолало свою ігрову кризу? І чи буде таким же переконливим Шахтар на фоні киян? Усі відповіді надасть матч. В них ніхто не вірив, але вони продовжують триматися в горі таблиці. Аталанта перебуває у топах італійського чемпіонату і спробує зберегти свої позиції в матчі проти Сасуоло. 9 турів бергамаски йдуть без поразок. При цьому Аталанта вже зіграла проти Мілана, Роми, Фіорентини і головного відкриття чемпіонату – Удінезе. Саме проти фріульців був поєдинок минулого туру, де команда Гасперіні виграла 2-0. Але в підсумку втратила очки і обмежилась лише одним балом. Лише в 9-му турі чемпіонату свій перший м'яч у сезоні провів Луїс Муріель. Через травми всього 4 матчі зіграв Сапата, поки не забиває найкращий бомбардир минулого сезону Пашаліч. І з усім цим Аталанта все-таки перебуває на другому місці чемпіонату. Аталанта нарешті почала перемагати вдома. Лише після 9 поєдинків у команди Гасперіні вже 2 перемоги на власному полі. За весь попередній сезон їх було тільки 4. Загалом в попередній кампанії менше, аніж Аталанта перемагали на власному полі, виключно аутсайдери – Венеція, Кальярі і Дженуа. І також Салернітана, яка врятувалася від виліту фактично в останньому турі. Тривожною виглядає ситуація в команді для Руслана Малиновського. Українець в останніх 3 матчах сумарно зіграв всього 43 хвилини. Українець брав участь у кожному з 9 поєдинків сезону, однак тільки тричі виходив у стартовому складі. В останньому матчі проти Кремонези, після якого Гасперін натякнув, що Малиновський може присісти в запас. Добре, що зараз у футболі є 5 замін. У мене в команді багато гравців, які дуже жадають успіху. Буде нормально, якщо в наступному матчі Едерсон вийде замість Пашаліча, а Малиновський поступиться місцем Лукману. Місце у старті Малиновський втратив. І в останніх 3 поєдинках форвардам допомагали Едерсон Лукман або Едерсон і Пашаліч. Найбільшою загрозою для Руслана став саме прихід бразильця, бо Гасперіні почав награвати Едерсона в ролі атакувального півзахисника. Порівняємо показники Малиновського та Едерсона у цьому сезоні. Бразилець зіграв меншу кількість матчів, ніж гравець збірної України, проте має більшу кількість хвилин на полі. Малиновський переважає за результативними діями, виграє більше боротьби і рідше втрачає м'яч. Але кількість ударів, створених моментів, точних ключових передач та обведень – все це на користь Едерсона, якому Гасперіні починає довіряти більше. Майбутній суперник Аталанти Сасуоло очікувано випав цього сезону із першої вісімки. Команда втратила атакувальний дует Распадорі Скамака, а капітан і чемпіон Європи Берарді наразі травмований. Зараз Сасуоло – це синонім нестабільності. Команда, яка може перемогти 5-0 Салернітану і зіграти в нічию з Міланом, та водночас не обіграти головного аутсайдера Кремонезе. Сасуоло – фартовий суперник для Руслана Малиновського. Українець в останніх 3 поєдинках проти Нероверді віддавав результативні передачі. Ну, Аталанта загалом виграла усі 6 попередніх останніх домашніх матчів проти цієї команди. Випробування топ-суперниками для Віталія Миколенка триває. Попереду в Евертона поєдинок проти лондонського Тоттенхема. Минулого тижня 6-матчева безпрограшна серія Евертона закінчилася матчем із Манчестер Юнайтед. Евертон забив першим і відразу відійшов в глуху оборону. За перший тайм, окрім голу Івобі, іриски не завдали більше жодного удару. Змінилась ситуація в другому таймі. Команда Лампарда била багато, але змінити результат не змогла і поступилася 1-2. Навіть попри поразку, захист Евертона залишається найкращим в АПЛ, але тепер не одноосібно. В команди Лампарда 9 пропущених м'ячів. Стільки ж мають ще Ман-Сіті, Ньюкасл і Брайтон.
Матч проти Тоттенгема стане вже четвертим протистоянням із командами Великої Шістки на старті сезону. Евертон вже поступався Челсі та МЮ і грав нічию з Ліверпулем. До речі, Евертон, як і Ліверпуль, має 10 очок, оскільки у команди Клопа є поєдинок в запасі. Миколенко виходив у стартовому складі Евертона в останніх 20 із 22 поєдинків. Українець входить до топ-5 футболістів, яких найчастіше використовує Френк Лампард. Під керівництвом екс-гравця Челсі Миколенко зіграв вже 23 поєдинки. Більше мають тільки Пікфорд, Грей і Вобіта Гордон. Важливу роль у становленні Миколенка як незамінного футболіста стартового складу відіграють досвідченіші партнери по обороні. Про це говорив сам футболіст Евертона. Шеймус Коулман – великий капітан і фантастична людина. Я весь час спостерігаю за тим, як він грає. Джеймс Тарковський і Конор Коуді – нам як батьки. З Джеймсом ми багато спілкуємося на полі, бо граємо поруч один з одним. Коуді також дає нам велику впевненість. Він багато розмовляє з командою в роздягальні. При цьому Конор говорить повільніше, ніж Таркі. Тож у мене майже немає проблеми з тим, щоб зрозуміти його. Далі гра проти Тоттенгема, який залишається в гонитві за Ман-Сіті та Арсеналом. У шпор третє місце і 4 очки відставання від лідера чемпіонату. Тоттенгем готується приймати Евертон із 100% показниками в домашніх матчах. Команда Конте виграла усі 4 поєдинки чемпіонату на власному полі. Ще один фактор сили шпор – пара форвардів Кейн-Сон. На двох вони створили 14 із 20 м'ячів Тоттенгема. У корейця 3 голи та 2 асисти, а Кейн – найкращий бомбардир АПЛ серед простих смертних. 8 голів та 1 результативна передача. Попереду тільки норвезький монстр Голанд із 15 забитими м'ячами. Перемогти Тоттенгем на виїзді Евертону вдавалося лише в одному із 13 останніх матчів. Чи зможе команда Миколенка покращити цю статистику? Матч, на який чекає весь світ. Перше ель-класико нового сезону. Чемпіонський Реал проти оновленої Барселони. Реал цього сезону не програв жодного матчу. Ні у Суперкубку, ні у Ла-Лізі, ні у Лізі чемпіонів. Хоч в останньому турі був близький до поразки Шахтарю, однак цей варіант був би аж надто несправедливим. Після 8 турів у чемпіонаті в команди Анчелотті тільки одна втрата очок – нічия з Осасуною. Тренер Реала провів часткову ротацію складу проти Шахтаря. Алаба, Мілітао, Карвахаль, Модріч і Вінісіус не потрапили до основи. Усе заради ель-класико. Схожа ситуація із Бензема. Карім зіграв проти Шахтаря, але до цього пропускав матч чемпіонату проти Хетафе. Взагалі, після своєї вересневої травми француз не забивав вже у 3 поєдинках поспіль. В цілому, на рахунку Бензема, 4 голи у 9 матчах сезону. В матчах проти Барселони у Бензема також зовсім не видатна статистика. Тільки 11 голів у 41 матчі. А в останніх 11 поєдинках Ла-Ліги Карім забив каталонцям тільки один м'яч. Тримає свій минулорічний рівень результативності Вінісіус. У вінгера Реала 7 голів та 4 асисти в 13 матчах сезону. Він зіграв у кожному поєдинку кампанії і лише проти Шахтаря вийшов на заміну. Проблемою для Анчелотті залишається голкіперська позиція. Через травму Куртуа пропустив вже 4 матчі поспіль. І чи зможе зіграти бельгієць з Барселоною, поки залишається загадкою. Український голкіпер провів останні матчі Реала та, на жаль, тільки в одному не пропускав. Загалом за 4 роки, впродовж яких Лунін на контракті у Мадриді, українець зіграв за Реал 9 поєдинків і пропустив 9 м'ячів. Тільки один поєдинок Лунін провів на нуль. У Барселони також одна втрата очок у Ла-Лізі, що сталося ще у першому турі. Після цього 7 поспіль перемог. Команда Чаві має найкращу атаку і найкращу оборону чемпіонату. Тому за додатковими показниками саме каталонці йдуть першими. Відмінну результативність у новому чемпіонаті демонструє Роберт Левандовський. 9 голів та 2 асисти у 7 матчах. Поляк не забив Сельті і перервав свою 6-матчеву результативну серію у чемпіонаті. Але останні перемоги у чемпіонаті над Майоркою та Сельтою не були домінантними, до чого вже починає звикати Барселона. Каталонці в обох поєдинках забивали швидкі м'ячі і далі грали дуже прагматично. Грали по результату. Ну а у Лізі чемпіонів взагалі сталася катастрофа. Барселона не перемогла Інтер і майже втратила шанси на плей-офф. Причиною цьому стали кадрові проблеми. Одразу 4 захисники травмовані – Кюнде, Араухо, Бельєрін та Крістенсен. Дійшло до того, що в центрі захисту
захисту грав лівий оборонець Алонсо, а праворуч – лівий захисник Бальде. Головним ікс-фактором Барселони, безумовно, стає центр поля і два діаманти Ла Масії – Педрі та Гаві. Якщо Педрі вже не перший рік перебуває у статусі елітного півзахисника, то Гаві – це найбільший прогрес сезону. Гаві – основний елемент Чаві у контрпресингу. Півзахисник каталонців – один із лідерів чемпіонату за кількістю повернень м'яча на чужій половині. Минулого сезону на Бернабео Барселона розтрощила мадридський Реал 4-0. І у цьому матчі Чаві і компанія спробують повторити свій успіх. Отож, друзі, хто, на вашу думку, на даному етапі сезону є сильнішим, Динамо чи Шахтар, пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково перевірте, чи ви підписались на YouTube-канал Футболхабу. Ну і заряджайте на перемогу улюблені команди разом із нашими партнерами Parimatch, народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.